Ми Жук, мережа магазинів гаджетів. Перший магазин було відкрито у Львові у 2011 році. І наразі їх кількість давно вже перевищує 500. Ми стали найбільшою мережею магазинів в своєму сегменті. І не зупиняємось на цьому. Нас можна знайти майже у всіх містах України і вже в кількох містах Польщі. День добрий, честь, вітам сердечно, мої друзі з Польщі. Запрошую всіх відвідати наші магазини на території Польщі, ті, що є, ті, що будуть відкриті, отримати той сервіс, який ви звикли бачити в Україні. У нас дотримана ідеальна пропорція краси та розуму. У нас працює понад 43% жінок та, відповідно, 57% чоловіків. Ми сміливо себе називаємо компанією щасливих людей, адже за результатами дослідження індексу лояльності у нас понад 70% задоволені своєю роботою. Ми не виробники, але відчуваємо потребу клієнтів в якісній, хорошій сервісній підтримці. Ремонт проводимо на професійному обладнанні та надаємо гарантію на виконані роботи. Для покращення сервісу Жук відкрив кав'ярню «Тукапс», що успішно переросло в незалежну мережу кав'ярень, які ширяться Україною та Польщею. В Жук ми створили команду з понад 1500 талановитих працівників. Ми розвиваємо та навчаємо свій колектив, застосовуючи надсучасні методи макронавчання. Ми дотримуємося в Жуку принципу «рівні можливості для кожного», адже понад 40% працівників побудували свою кар'єру в компанії, починаючи з позиції продавця-консультанта. В Жук-сервіс кваліфіковані спеціалісти проведуть діагностику вашого пристрою та ремонт в короткі терміни, обумовлений з вами. Нехай ваші гаджети працюють довго та не ламаються, а Жук-сервіс вам в цьому допоможе. Ми не зупиняємось своєму розвитку і надалі бачимо великі перспективи для нашої компанії. Але найголовніше, те, що ми компанія щасливих людей.